Усім привіт! Іду на роботу і хочу відповісти на таке питання, яке дуже часто мені задають в коментарях і пишуть мені в приватні повідомлення, питаються, чи варто їхати до Польщі і взагалі кому варто, бо дуже багато людей не впевнені в собі, дуже багато людей сумніваються, бояться, і я нікого не агітую зараз, я просто відповідаю на ті питання, які ви мені задаєте, і власне хочу це відео зняти для того, бо як будете мені ще раз задавати такі питання, я вам просто кину лінк на відео, і ви собі зможете подивитися мою думку. Значить, кому варто їхати до Польщі? Значить, варто тим людям, які, перше, хочуть заробити для себе щось і використати потім ці гроші в Україні. Так? Але вони мусять бути до того дуже добре підготовлені. Спочатку вони мають знайти собі роботу, потім домовитися або з роботодавцем, або самому шукати житло. Тобто, щоб ви знали, куди ви їдете, тому що на дворі не будете жити, то зрозуміло, так? Ви маєте собі підготувати всі, як то кажуть, всі тили собі заступити, щоб потім щось не вилізло. Крім того, ви не думайте, що ви їдете просто так, що не потрібно взагалі мати грошей. Це дуже велика помилка людей, які думають, а вони поїдуть там без грошей, зразу зароблять собі. Не забувайте того, що всі люди, які приїжджають сюди, оформляються на роботу. Добре, якщо вони зразу оформились на роботу. А якщо ні, то ви маєте собі розраховувати на те, що поки ви влаштуєтесь на роботу по деякий тиждень або два, бо якщо навіть і ви будете мати запрошення на конкретну роботу, будете мати повністю всі офіційні документи зроблені, ви розраховуєте на те, що поки ви пройдете медогляд, поки ви пройдете зараз карантин під час епідемії, поки ви пройдете школення БХП, тому що на будь-яку роботу в Польщі, то без техніки безпеки ніхто вас на роботу не допустить. То хіба що десь нелегально. Але не рекомендую нікому працювати нелегально, бо це в першу чергу ваша безпека. Чому ваша безпека? Тому що і страхівка медична, і вас ніхто не депортує. Зараз прийду, бо тут річка шумить. Ви не будете собі боятися, а будете спокійно працювати. Не будете боятися, що прийде урон праці, перевірить, що ви працюєте нелегально, вас оштрафують і депортують. Нікому не раджу працювати нелегально. І на що ви маєте ще раз другого? Те, що поки ви приступите до роботи, пройде, може пройти два тижні або місяць, але за цей місяць вам треба якось жити, так, харчуватися і так далі. На другий місяць, допустимо, ви приступили до роботи, так? Ага, перший місяць ще може піти на виготовлення якихось документів у випадку, якщо ви приїхали на роботу, а вам сказали, ви знаєте, вже місць немає. Ви починаєте собі шукати роботу, знайшли її, але на оформлення документів ще йде час. Тобто ви маєте теж до того бути готові, бо щоб собі взяти, наприклад, дозволення або освідчення, то має пройти час. Що далі? Місяць ви попрацювали, і вам не зразу дали якийсь аванс, так, або видали зарплату.
ви отримаєте ту зарплату вже на наступний місяць. І в кого як. Наприклад, ми, як працювали на заводі, отримували 10-го числа зарплату. Є, наприклад, робота десь, ну не важно, будь-яка інша, вони отримують 30-го числа зарплату або 25-го. І ви маєте на це все розраховувати зразу. А не так, що приїхали і вам зразу виклали касу. Ні, так не буває. Тобто, ви вже маєте мати гроші на перших 2 місяці. Це мінімум, а то і 3. А я вам скажу, скільки це приблизно грошей. Це, якщо враховувати, що ви будете жити на квартирі, навіть такій для квартири, де є багато працівників, то ви мінімум заплатите 600-700 злотих за місце, десь в квартирі або в гуртожитку за місяць, плюс 600 злотих, я гривень говорю, чи злотих? Злотих. 600 злотих за їду, і, хай тебе не знаєш, я свою дорогу пройшла, ні, ще не пройшла. Значить, 600 злотих за їду, це вже 1200 злотих, ну і плюс там якийсь проїзд, то все. Одним словом, вам на одну людину потрібно мінімум 1500 злотих, щоб прожити і не вмерти з голоду в Польщі до тих пір, поки ви не отримаєте зарплату. Звичайно, як ви вже отримаєте зарплату, то вже все піде на краще, то само собою. Це я розповіла про перший варіант людей, які хочуть приїхати рік, два, три, попрацювати і заробити собі, наприклад, там на якусь однокімнатну квартиру. Я знаю, що як ми працювали на заводі, там працювала молода пара, які планували поженитися в Україні і купити собі квартиру. То вони тут попрацювали 18 місяців. За 18 місяців вони назбирали 15 тисяч доларів, працюючи на заводі, і, ну, двоє мається на увазі, не один. І собі поїхали в Україну. Тобто, хто хоче заробити, він не буде, по-перше, жити на широку ногу, не буде купляти сигарети, не буде пити горілку і так далі, а приїде і суто тих 2 роки тут попаше максимально, щоб заробити. Ось. Тому в цьому відео я вам розповіла про варіант, коли людина хоче приїхати заробити таким простим робочим, так? В наступному відео я розповім, чи варто їхати людям, які мають вищу освіту, які знають мову, які готуються до еміграції і до того, щоб вже стати повноцінним громадянином Польщі. А в цьому відео просто розповіла, що тим, хто не буде пити, курити, буде поводитись по-людськи і працювати, суто працювати, то він, в принципі, і доробиться, і буде задоволений тим, що він поїхав працювати до Польщі. А ті люди, які хочуть просто втекти від сім'ї, які хочуть тут бухати, гуляти, не давати жити іншим людям, крім того, позорити українську націю, ну то не раджу їхати. Тобто таким людям не варто. Сидіть в Україні і позортеся в Україні. Ось. Добре, буду виключати, бо тут вже шумно. Може вечором буду вертатися з роботи, то зніму вам відео про іншу категорію людей. Все, пока.